Список людей, які можуть стати новими міністрами. Суддівські палаци. За хвилину ми зайдемо до так званих слуг народу. І як в Міністерстві оборони загубили 25 мільйонів. Корупція завжди має конкретне прізвище та обличчя. Дивіться зараз. Розкішні кабінети, гроші та недоторканність. Премії в 1000%. Скандальні судді, які досі при посадах. Загляніть за лаштунки. Ранок понеділка на годиннику 9:03. Що ж, ходімо подивимось, що чекає нас голова суду. Новий список міністрів від блоку Порошенка. Чому знову заговорили про дострокові вибори? Кулуарні інтриги та професіоналізм. Незнання державного язика. Далі. Як це не аргумент? Послухайте, для вас не аргумент, для мене аргумент. Я можу продовжити? Люстратор потрапляє на військову базу. Чому Міноборони знову в епіцентрі корупційного скандалу? І куди поділися нові 25 мільйонів? Почали встановлювати на заводах, була державна програма. Куди йшли ці гроші? Хороший питання. Двигателі капремонту не підвергалися. Чи правда, що Міністерство охорони здоров'я фінансує терористичну ДНР? Куди та кому передають бюджетні гроші? І хто покриває перевертнів? Спеціальний матеріал Валентина Ковалевського. Ви зараз смієтесь? Я абсолютно не сміюсь. Буде цікаво. На 2 плюс 2. Час без цензури. Мене звати Костянтин Лохвицький. Розпочинаємо ефір із знайомства та походу в гості до одного судді. Отже, слуга народу Сергій Пойда. Працює в столиці і має вражаючий послужний список справ, враховуючи, звичайно, майданівські. Але що найбільше посміхнуло особисто мене – це нарахування премій майже в 1000%. І чомусь за 2 роки перемоги Пойда безперешкодно продовжує носити мантію. Ми не могли не піти та не подивитися особисто, як працює ця Пойді. Дивіться, зараз він трішки зайнятий, взагалі він перебуває на лікарняному. Люстратор у Дарницькому районному суді міста Києва. Ми хочемо поспілкуватися із головою суду, бо до нього в нас дуже багато питань. Він одіозний дуже-дуже. З появою камери люстратора судді, який, до речі, на робочому місці, чомусь одразу стає зле. Він на лікарняному. Давайте він нам це скаже на камеру і ми тобі приїдемо. Ну він не може вам такого сказати на камеру. Чому? Ну тому що я його секретар, я вам це кажу. А що в нього хвороба пов'язана з язиком? Ні. Тож я наполягаю на зустрічі із головою суду, і мені таки вдасться. Вже за кілька хвилин ви дізнаєтеся, що нас сюди привело, а поки що і з ким, власне, маємо справу. Сергій Пойда, голова Дарницького районного суду міста Києва. На цьому місці з 2012-го. Перед цим працював у Жовтневому суді Дніпропетровська. Кар'єрний шлях, ну, дуже цікавий. 96-го відразу після школи влаштовується секретарем судових засідань. Далі іде на підвищення. Його призначають консультантом суду і навіть помічником судді. Вже у 2005-му 26-річний Сергій Пойда стає суддею Жовтневого районного суду Дніпропетровська і починає вершити долі. Керуй этаж, пожалуйста, розрібіть, от тут ребенок должен бути. Жовтень 2007-го. У Дніпропетровську від побутового газу вибухнула багатоповерхівка. Тоді загинуло 23 людини, 7 з яких діти. Ой, моя дівчинка! Цю подію назвали найбільшою газовою трагедією України. 3 посадовців Дніпрогазу звинуватили за фактом службового недбальства. Гучна судова справа потрапляє до молодого судді Сергія Пойди, який попри факти, свідчення та докази доходить висновку виправдати усіх 3 підозрюваних чиновників. Ба більше, вони зберегли свої посади. Постраждалі в один голос твердили – вердикт замовний. Ну, взагалі, хтось же має відповідати за смерть людей.
Пізніше абсурдне рішення було скасоване. Винних таки засудили. А Сергія Пойду направляють в Київ. І не куди-небудь, а на посаду голови суду Дарницького району. Чи то допоміг великий розум, чи то впливовий батько Микола Пойда, який, до речі, працює суддею у Вищому спеціалізованому суді України. Або третя причина – гнучки до системи судді пригодилися в столиці. І таки так. Під час Революції Гідності Сергій Пойда конвеєром саджає за грати побитих беркутом майданівців. За цим фактом тимчасова спеціальна комісія з перевірки суддів рекомендувала Вищій Раді Юстиції звільнити його за порушення присяги. І поки Вища Рада Юстиції визначається, на Пойду продовжують сипатись скарги. Іван Ніколаєв розповідає, вніс понад 500 000 гривень застави за обвинуваченого у вбивстві. Говорить, щось підказувало, що підсудний не винуватий. Але мова не про кримінальну справу, а саме про заставу. Для довідки, застава за підозрюваного чи обвинуваченого – це певна сума грошей, яка перераховується на спеціальний рахунок з метою забезпечення виконання підозрюваним обвинуваченим покладених на нього обов'язків. Згідно із законом, застава має бути повернута заставодавцю протягом 5 робочих днів із дня прийняття відповідної ухвали суду. Для чого все це розповідаю? Іван Ніколаєв таки вирішив забрати заставу. Я думаю, що ця людина є порядна та гідна. І коли він вийшов, я зрозумів, що людина зовсім така, яку я собі уявляв, тому я прийняв рішення відкликати заставу. 9 жовтня суд приймає рішення повернути заставодавцю його гроші. Єдине, що він мав зробити, це оформити платіжне доручення через свого бухгалтера на казначейство. І казначейство мало перерахувати гроші, оскільки вони є тримачами коштів. З дня ухвалення рішення судом про повернення застави минуло вже 3 місяці. Але доручення голова суду не оформив. Грошей Івану й досі не повернули. Люстратор у Вищій Раді Юстиції. В цей день члени секції мають прийняти рішення стосовно звільнення судді Сергія Пойди за порушення присяги. І ось вже втретє. Вища Рада Юстиції ухвалила відкласти розгляд матеріалів. І в черговий раз я наполягаю на інтерв'ю із Сергієм Пойдою. Я вам можу третій, п'ятий або скільки необхідно разів повторити, що я не маю бажання спілкуватись із вами, давати інтерв'ю. Не можу відповісти на ваші питання. Що ж, можливо, у звичній для судді атмосфері Сергій Пойда буде балакучішим, тобто на його території. Люстратор у Дарницькому районному суді міста Києва. Сергій Миколаївич, себе? Ну, да, випадковому вопросу. Ось час зібрання судді просто. І поки чекаю, звертаю увагу на недешевий інтер'єр у районному судді. Шкіряний диван, нові меблі. У холі навіть тенісний стіл стоїть та телевізор. Очевидно, голова суду ну дуже піклується про дозвілля своїх підлеглих. Тим часом у суді нові причини, аби не зустрічатися з люстратором. Дивіться, зараз він трішки зайнятий, взагалі він перебуває на лікарняному. А, ну так, уже захворів, а буквально хвилину тому. Ну, ось час зібрання судді просто. Він захворів, коли люстратор приїхав, чи він? Ні, він взагалі з понеділка на лікарняному. А що він зараз тоді робить, якщо він? Ну, просто в нього термінові були справи, то йому треба було, ну, приїхати. Взагалі офіційно він на лікарняному. І він сказав передати, що понеділок він вас чекає. Давайте він нам це скаже на камеру, і ми тоді приїдемо. Ну, він не може вам такого сказати на камеру. Чому? Ну, тому що я його секретар, і я вам це кажу. А що в нього хвороба пов'язана з язиком? Ні. Ну, якщо ні... Сергій Миколаївич, я перепрошую, вибачте, скільки часу ми можемо вас зачекати? Так, ми зараз вийдемо. Ви можете зачекати або погодитись на пропозицію, яку вам секретар висловив з приводу понеділка найближчого. І в будь-який зручний для вас час прийти, я надам відповідь на всі ваші коментарі. Це, на мою думку, був би найбільш і для вас, і для мене зручний варіант. Ранок понеділка на годиннику 9:03. Що ж, ходімо подивимось, чи чекає нас голова суду. Чекає. І що правдом здоров'я не погіршилося, чи інші справи не з'явилися, переходжу одразу до справи. Тож все по порядку, а починаю з дніпропетровських подій. На час розгляду справи був прийнятий закон України про амністію, згідно з положенням якого вказані особи підпадали під дію.
вказаного акту амністії. Тому прийняте мною кінцеве процесуальне рішення у вказаній кримінальній справі – це була постанова про застосування цього акту амністії. І незважаючи на те, що його рішення було скасоване, Пойдай досі вважає, що у смерті 23 людей винний хіба що газ. А тепер до питань нинішніх. Чому пан суддя не оформлює доручення, аби повернути Івану Ніколаєву його гроші, які він вносив як заставу? Застава повертається після обрання нового запобіжного заходу. Так от, події мали місце таким чином. Суд прийняв відмову заставодавця від своїх обов'язків. Суд обрав новий запобіжний захід у вигляді застави. Але ця застава не була до сьогоднішнього дня внесена будь-якою особою, а значить, логічним шляхом приходимо до висновку. Якщо застава не внесена, то попередня застава не може бути повернена. Звучить гарно і навіть переконливо, але... Застава повертається після обрання нового запобіжного. Обрання. Розумієте? Тобто обрання вже було. Змінили заставодавця. Ухвала вступила в силу. Вона повинна бути виконана. Суддя невірно трактує. Я думаю, він розуміє, але він навмисно невірно трактує норму. Не пізніше 5 робочих днів повинні бути повернуті гроші державним казначейством на рахунок заставодавця. А відтак півмільйона гривень десь лежать на рахунках. Хтось ними користується вже 3 місяці. Чи не за це судді подяка у вигляді інтер'єру та можливостей роздавати щирі премії? Ось, до речі, в моїх руках наказ Дарницького районного суду, де Пойда преміює своїх співробітників на 300, 400 та навіть 700% від зарплати. Тобто на тисячі бюджетних грошей щомісяця. Як вам це? Це преміювання співробітників апарату суду, по-перше, в межах бюджетних надходжень, які виділяє на Дарницький суд Державна судова адміністрація в особі територіального управління. Тобто тут так нічого дивного немає, так? Нічого немає дивного. І потім я ще подивилася вас в дуже гарний суд, скажімо, дуже дорога система роздачі звуку там в залі судового засідань, шкіряні дивани. Це за які кошти це все купили? Забезпечувалось його встановлення, зрозуміло, що і придбання, також Державною судовою адміністрацією міста Києва. Тобто за бюджетні, а точніше за наші з вами гроші. І це в період, коли в країні тотальна економія. Скасовують соціальні виплати, пільги, підвищують комуналку. Українці буквально своїми кревними допомагають армії. Ну і, власне, підсумки стосовно судилища Пойди над активістами Революції Гідності підбиває сам голова Вищої ради юстиції Ігор Бенедесюк на одному з останніх засідань 2015-го. Вища рада юстиції вирішила внести подання до Верховної Ради України про звільнення Пойди Сергія Миколаєвича з посади судді Дарницького районного суду міста Києва у зв'язку з порушенням присяги судді. За четвертою спробою Вища рада юстиції таки рекомендує звільнити Сергія Пойду за порушення присяги. Але останнє слово, як завжди, за парламентом. Тим часом країна ще на один крок наблизилася до позачергових парламентських виборів. Принаймні, так говорять депутати з блоку Петра Порошенка. Виною всьому – прізвища нових претендентів на пости міністрів. Хто ці люди? І ексклюзивний коментар одного із них – зсередини парламенту Владислав Сидоренко. Незнання государственного языка. Далі. Как это не аргумент? Послушайте, для вас не аргумент, для мене аргумент. Я можу продовжити? Отже, днями стає відомо про нібито затверджений список претендентів на пости міністрів від фракції блоку Петра Порошенка. Скандал вибухає частково через те, що список цей з'явився нібито не дуже прозоро. А рішення по прізвищах прийнято було достатньо вузьким колом осіб. Власне, про кого йде мова, за версією БПП.
Новим міністром охорони здоров'я має шанси стати Олексій Гончаренко. Керівником Мінекології – одіозний Гліб Загорій. Агрокомплекс Тарас Кутовий. Інфраструктура Павло Рябикін. Посада першого віце-прем'єра Віталій Ковальчук. Культура Євген Ніщук. Віце-прем'єр з питань євроінтеграції Ольга Белькова. Міністр освіти Олександр Співаковський. Отже, до декількох з цих людей у мене особисто є окремі запитання. Для того, щоб ви розуміли рівень розмови, пряма мова, можливо, наступного міністра охорони здоров'я. Ви є головним претендентом на посаду? Не головним, я не знаю, хто головний. Это правда, что у меня есть амбиция возглавить МОЗ? И это правда, что более 50 народных депутатов, членов фракции «Блок Петра Порошенко», подписались под бумагой в мою поддержку? А почему вы хотите МОЗ? Такой вопрос. Если у вас есть эти амбиции, почему именно МОЗ? Сколько я знаю вашей биографии, вы закончили медицинский университет и 2 года работали в скорой помощи. И больше вы ничем не занимались в МОЗ. Вы занимались политической карьерой в Одессе. Ну давайте сравним. Есть действующий министр, у которого вообще нет профильного образования и нет знания государственного языка. У меня есть профильное медицинское образование, с красным дипломом закончил Одесский медуниверситет. У меня есть знания государственного языка. Далее... Как это не аргумент? Послушайте, для вас не аргумент, для меня аргумент. Я могу продолжить? Значит, для вас еще раз не аргумент, для меня аргумент. У меня есть профильное образование, у меня есть знание государственного языка, в отличие от нашего действующего министра. У меня есть опыт работы, я курировал как замглавы Одесского областного совета. Я несколько лет курировал вопросы здравоохранения в Одесской области, которая самая большая в стране, с населением 2,5 миллиона человек. У вас есть какая-то стратегия? Да, конечно. У вас есть амбиции? Исполнять закон, у нас, слава богу, если исполнять закон и работать, то никаких проблем не будет. И в сфере закупок, и в других сферах. Но у нас есть вещи, которые мы, к сожалению, не делаем. А именно, у нас сегодня есть большие вопросы по медицинской науке, у нас сегодня есть большие вопросы по диспансеризации населения, а на самом деле Министерство здравоохранения это не только здравоохранение, это не только медицина. Здравоохранение это и профилактика, которую у нас вообще забыли, которой никто не занимается. Ну, я могу продолжать. То есть, конечно, у меня есть это все, и если завтра, но сегодня об этом всем говорить сложно, потому что есть действующий министр здравоохранения, он никуда не ушел. Если завтра будет вплоть до публичного представления своего видения, конечно, я буду готов и все это буду делать. Розумієте, так? Ще окрема ситуація з претендентом на освіту Олександром Співаковським. За нього вже взялися журналісти, і в біографії якого було знайдено чимало білих плям. Походження його статків – люксових автівок. Мовляв, Співаковському не в міністри. Є запитання, чому він не на допиті в антикорупційному бюро. Після оприлюднення списку скандалу, очевидного в керівництві БПП, увімкнули задню. Говорять, список будуть міняти. Але факт залишається фактом. І взагалі, що собі думають в БПП? І чи не нагадує вся ця ситуація якусь зраду? Далі ще цікавіше. Люстратор потрапляє на військову базу. Чому Міноборони знову в епіцентрі корупційного скандалу? І куди поділися нові 25 мільйонів? Почали встановлювати на заводах. Була державна програма. Куди йшли ці гроші? Хороший був вопрос. Двигателя капремонту не підвергалися. Чи правда, що Міністерство охорони здоров'я фінансує терористичну ДНР? Куди та кому передають бюджетні гроші? І хто покриває перевертнів? Спеціальний матеріал Валентина Ковалевського. Ви зараз смієтесь? Я абсолютно сміюсь. Буде цікаво. Дивіться зараз. Люстратор потрапляє на військову базу. Чому Міноборони знову в епіцентрі корупційного скандалу? І куди поділися нові 25 мільйонів? Почали встановлювати на заводах. Була державна програма. Куди йшли ці гроші? Хороший був вопрос. Двигателя капремонту не підвергалися. Чи правда, що Міністерство охорони здоров'я фінансує терористичну ДНР? Куди та кому передають бюджетні гроші? І хто покриває перевертнів? Спеціальний матеріал Валентина Ковалевського. Ви зараз смієтесь? Я абсолютно не сміюсь. Буде цікаво. КАМАЗ грошей. По факту 25 мільйонів. Це багато чи мало? Міністерство оборони, фігурант десятків скандалів, знову опиняється в епіцентрі уваги. І щоб багато не розповідати зі студії, до вашої уваги ексклюзив.
Я особисто відвідав одну військову частину, де міноборонівські чиновники загубили вантажівку грошей. На сході країни без змін гаряче. А в Мінську знову про щось домовляються. Тим часом старі мінські угоди мають формальний характер. Вогонь на передовій не тільки не припиняється, а й посилюється у геометричній прогресії. Українські війська по коліна в багні під постійними обстрілами. Тим часом люстратор дізнається приголомшливу інформацію про один з підрозділів ЗСУ, бійці якого ще в вересні мали б поїхати на передову. Але з невідомих причин сидять у частині. І мова йде не тільки про підготовлених фахівців, добровольців, а про сам підрозділ, у якого зброя, котра б відчутно допомогла напередку. І тепер максимальна увага, приготуйтесь. Це не просто чиїсь слова. Ексклюзивне відео люстратора з середини військової частини. Ми відзняли техніку, на яку витрачають мільйони. Однак тільки на паперах. Офіційні документи, що свідчать про чиюсь некомпетентність у військовому відомстві і навіть можливе відмивання державних грошей. І про це все прямо зараз і по порядку. До кінця августа місяця була створена бойова батарея в учебному центрі Десна. Отобрали людей мотивованих, які... Більшість з яких йшли в воєнкомат самі. Люстратор на території навчального центру Десна. Обличчя цих військовослужбовців ми навмисно не показуємо. І не тому, що вони бояться відповідальності за озвучену правду, а через те, що сподіваються, такі потраплять на передову і виконуватимуть бойові завдання. Та поки що... Перезвонюючись з передовою лінією, нас на даний час нікуди не відправляють. Ну, сидимо на місці, як зовсім не потрібні нікому. При тому, що на даний час, я думаю, що на передових позиціях дуже багато людей, які б хотіли змінитися, які б хотіли відпочити і які б хотіли щось поміняти. За словами чоловіків, проблема не тільки в оновленні сил, а в тому, що крім них пилом припадає техніка, яка вкрай необхідна на передовій. Ось вона. Нам показують те, що майже півроку тому мало б бути в АТО. Але чомусь стоїть у боксах на Чернігівщині. Доволі сильна вогнева мощ проти наземних, легкобронированих, проти снайперських позицій, проти подавлення атаки. Це дуже великий психологічний ефект, коли відпрацьовують така пушка. Про що мова? Зенітна самохідна установка 23-4 «Шилка». Екіпаж. Четверо людей. Вага – близько 25 тонн. Із паливним баком 500 літрів. Має запас ходу на 5000 кілометрів. Максимальна швидкість – до 55 кілометрів на годину. Інфрачервоні фари дозволяють проведення бойових операцій у нічний час. І найголовніше – 23-мм гармата з водяним охолодженням, яка здатна здійснювати 3400 пострілів за хвилину. Дальність стрільби – до 2,5 кілометрів. Крім цього, «Шилка» оснащена радіолокатором для виявлення низьколітаючих цілей. Легку бойову техніку вона розрізає напополам. Проти танка, звісно, на неї не попреш, але... Там... З БМП вона може. Вона розріже його напополам. З ноября місяця нас постійно кормять обіцянками. Немножко потерпіть, немножко подождіть. Ну, і все це час ми воюємо то з листями, то зі снігом. Під час підготовки матеріалу всплили ну дуже цікаві факти. Виявляється, була виділена кругленька сума на відновлення цієї техніки. Всі машини, оці ті, що вони вже з 5-го року, машини вже були всі посписувані. По новій їх встановили, почали встановлювати на заводах. Була державна програма, вкинули, мабуть, 25 мільйонів. Все б нічого, але є нюанси. Куди йшли ці гроші? Хороший вопрос, тому що... Двигателя капремонту не подвергались. Большинство було вложено в антенну, в РЛС, яка предназначена для обнаруження і супроводження воздушних цілей. В розпорядженні люстратора офіційні документи Міноборони, які стосуються комплексного ремонту шилок. Ось перелік так званих робіт, які виконувались на Балаклійському ремонтному заводі, який входить до державного концерну «Укроборонпром». А тепер усе по черзі. За словами бійців, вони сумніваються, що двигунами взагалі хтось займався. Ну, по тому, що ми оці всі машини по новій перебирали перед цей, хотілося б узнати, куди ті гроші всі пішли.
І чи справді вони зроблені ті капітальні ремонти на ті суми, які виділялися на ці машини. Тож, є сумніви і щодо інших пунктів, зазначених в акті виконаних робіт. І найголовніше – обладнання є, а фахівців для роботи з ним немає. Ось ця радіолокаційна станція. Із нашої батареї практично ніхто толком не вміє її користуватися, тому що нікому нас навчити. Да і спеціаліст, який би повністю розбирався в роботі РЛС, готується як мінімум рік. Отже, про що все це свідчить? В Міноборони працюють некомпетентні люди, які не розуміють нагальних проблем. Або інше. Хтось просто вирішив відмити гроші. Адже ознак вкладення мільйонів у цю техніку не видно. А те, що видно і необхідне, показують бійці, заслуга волонтерів. Вони вже витратили більше 300 тисяч гривень на мастила. Засоби для зняття обміднення у стволах, протикумулятивні решітки та багато іншого. Люстратор надіслав запит до «Укроборонпрому» та Міністерства оборони, як до замовника ремонту. Нас цікавить конкретна сума, витрачена на це, і хто саме визначав перелік робіт. Крім цього, яка причина затримки відправлення шилок та бійців на передову? І наостанок. Техніка після капремонту, яка повинна їхати на війну, має гарантію, увага, 9 місяців. Як вам таке? Це просто смішно. Вибачте, але навіть на дешевий китайський телефон гарантія більша. Очевидно, на Балаклійському ремонтному заводі об'єктивно оцінили свою роботу. Документ підписаний 29 листопада 2015-го. На дворі кінець січня. Гарантія минає, а техніка ще не в АТО. Можливо, її навмисно тримають, адже розуміють, що ремонт суто формальний. А коли закінчиться гарантія, знадобляться нові державні кошти. І щось підказує, комусь це дуже вигідно. Якщо чесно, дуже смішно, коли сьогодні Міноборони та Генштаб перекидають відповідальність один на одного. Мовляв, тепер не можуть розібратися, хто і за що відповідає. Але нічого. Корупція завжди має конкретний підпис із конкретним прізвищем. Дуже скоро ми покажемо всій країні, хто ця людина. Далі по плану – фінансування тероризму. А якщо я вам скажу, що ми підозрюємо у цьому чиновників Міністерства охорони здоров'я. Перед Новим роком Валентину Ковалевському вдалося вистежити людину, яка працює і на Україну, і, судячи з усього, на терористичну ДНР. Ми викликали СБУ і провели затримання прямо у міністерстві. Але чому я говорю, що ми підозрюємо МОЗ у фінансуванні структур ДНР? Дивіться, нам вся ситуація відома. Директор приїжджала на захист своїх наукових проєктів, які потенційно розробляти. Точно ті самі запитання у нас є. Люстратор сьогодні ставить прямі запитання усій керуючій гілці Міністерства охорони здоров'я, починаючи від перших заступників, закінчуючи безпосередньо міністром Квіташвілі. Нас цікавить, куди і кому перераховуються державні гроші. Питання одне, а от відповіді різні. Смотрите, Валентина Волосина 11 декабря была здесь, в МОЗе. Она там давала какие-то отчеты. Нет, такого не было. Я ее так, не видел. Она приезжала. И доки одни роблять выгляд, что ничего не бачат, а інші, що розбираються в ситуации, люстратор покаже, як в Україні створюються ширми під виглядом наукових інституцій з відмивання грошей. І попри очевидні факти, лобіюються і мають підтримку на найвищому рівні. Это флагман нашей науки. Вы хотя бы на сайте читаете? Медико-экологические проблемы. Это нужно, это флагман украинской науки. Чего вы закрываете? Отже, нагадаю, про що мова. Наприкінці минулого року ми показували, як люстратор разом із співробітниками Служби безпеки України затримував чиновницю, яка, ймовірно, має безпосередній контакт із сепаратистами. Нею виявилась директор науково-дослідного інституту медико-екологічних проблем Донбасу та вугільної промисловості МОЗу України Валентина Михайлівна Валуцина. Ось вона. Не треба мене знімати. На чому ви мене знімаєте? Основна претензія полягала в тому, що після окупації Донбасу підприємство нібито перекочувало на мирну територію до міста Костянтинівка. Це офіційна інформація Міністерства охорони здоров'я. І на цьому наголошує сама Валентина Валуцина. Значить, ми перереєстровані в Константинівці.
Займаємося роботою з українськими підприємствами, налоги платимо в Україну. От тільки сама Валентина Валуцина влаштувала подвійну гру. Дивіться фокус. Телефонуємо за номером, до речі, він є на сайті українського МОЗу, тобто до Костянтинівки. А потрапляємо, куди б ви думали? Науково-дослідницький інститут медико-екологічних проблем. Да. Донбаса, вугільної промисловості, ДНР. Виходить, що інститут продовжує працювати на території Донецька. І що важливо, за гроші українського бюджету. Але вже після цього, ще 2015-го, ми отримали відповідь, що згаданий науковий інститут повністю переїхав до Костянтинівки. Може, ми й справді номером помилилися? Тож, про всяк випадок, рушаємо на Донеччину. Готуйтесь побачити на власні очі, як вас обманюють. Донецька область, місто Костянтинівка. А ось і будівля, де за логікою речей, тим більше за офіційною інформацією, 70 науковців досліджують проблеми Донбасу. І таки так, ми на правильному шляху, про що свідчить вивіска. А тепер максимальна увага. За відчиненими дверима – звичайний клас. Побачивши камеру люстратора, до нас почали підходити люди. Намагаємось принаймні щось з'ясувати. Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, от этот вот науково-дослідний інститут, він тут працює? Чи хтось тут є? А що за съемки? Що ви тут? А ми от іщемо і хочемо знати, працює він чи ні. Ну, якщо висить табличка, то, мабуть, працює. Ну, так. Да. А ви хто? А в Санокі? Канал 2+2. 2+2. 2+2? Да. Ну, тут девочка... А в Санокі... Ну, тут девочка бывает. А сейчас она есть? Можно ее иметь? Там у меня ее был где-то телефон, но я сейчас не знаю, где она. А вы сам кто? Ну, я тут в двух организациях работаю. Нам розповіли, на поверсі працює ще три організації, а це приміщення взагалі використовувалось для проведення навчальних заходів зовсім іншої установи. Ну, дивіться, тут усе про Київ. Тобто, тут, мабуть, і тут вони не були ніколи. Це був, от, дивіться, математичні алгебра, алгебра, теорія вірятності. Тобто, це було, це приміщення було для Інституту КГІБ. А про те, що ви тут шукаєте? Гадаю, коментарі тут зайві. Але питань до Міністерства охорони здоров'я ще більше. Згідно з офіційною відповіддю на цю пустишку, планується витратити майже 136 тисяч гривень. І це не враховуючи те, скільки вже витрачено. Ви ж розумієте, що ці гроші навряд чи підуть на зарплатню та наукові дослідження. І все це за підписом першого заступника міністра охорони здоров'я Олександри Павленко. Очевидно, що нас обманюють, тому йдемо до міністерства особисто, аби розставити крапки над «і». І починаємо із заступника міністра охорони здоров'я Ігоря Перегинця. Ми в декабрі минулого року, в кінці, виходить, до 15-го року, ми проводили своє журналістське розслідування, вияснило, що Валентина Валуцина, вона нікуди не переїхала чомусь, вона залишилась в Донецьку. Тобто і працює в тому ж старому інституті під егідою Міністерства здравоохранення ДНР. Показую фотографії приміщення, яке ми зафіксували у Костянтинівці. І куди, очевидно, виділено 136 тисяч гривень. Сума, може бути, в рамках міністерства вона не дуже велика, але, тим не менше, там, в соціальних сетях ми бачимо кожен день нужна допомога дітям і так далі. Тобто ситуація достатньо странна і от як би ви прокоментували? Дивіться, нам вся ситуація відома. Директор приїжджала на захист своїх наукових проєктів, які потенційно розробляти. Точно ті самі запитання у нас є. І попри офіційні відповіді, запевнення у зворотньому, виправдання, заступник міністра підтверджує, що проблема таки є. Я припускаю, що ми будемо робити додаткові аналіз діяльності, тому що в нас точно такі самі є застереження, які ви тільки що навели, стосовно того, наскільки доцільно існування такого інституту в умовах Донбасу зараз є, і яким чином приєднати цю структуру, яка юридично фактично існує, так, з тим, щоб можна було зрозуміти, як використати той потенціал, і взагалі цей потенціал там потрібно. Але проблема, про яку говорити, нам відома. Може, відомо, але явно не про все. Ви тільки уявіть про 70 так званих мертвих душ. Ігор Перегінець ніби вперше чує.
Просто написано на сайте, что работает 70 человек. Ну, разумеется, мы сайты, Лиза, мы же сайты. Просто кто, ну, кто-то составляет, вот я пытаюсь... На нашего сайта? Ну да, на вашем сайте. На Мозыском сайте? Да, да. Вот ви ж, ну, розумієте, це, звичайно, є недолік, а з тим, що це, очевидно, не поновлена інформація, вона перекочувала з попередніх координат взаємовідносин. Але це питання, звичайно, що воно потребує додаткового вивчення. Ясна річ, що це один з прикладів того, що переїзд, юридична реєстрація і закладів повинні відбуватися зовсім по-іншому. Ну, то есть, в принципі, які результати чекати? Тобто, чоловік буде уволений, яка? Ну, я, звичайно, що я не виключаю, що буде прийняти такі рішення. Певно, не визначилися із долею Валуциної і в Службі безпеки України. Наш запит щодо результатів перевірки щодо діяльності чиновниці на території так званої ДНР досі без відповіді. Судячи з розмови з заступником міністра, робимо висновок, що нас просто обманюють. І що ще думати, коли перший заступник Павленко запевняє, що проблеми немає, і навіть вказує про фінансування інституту, інший заступник говорить зовсім протилежне. Нам вже цікаво, що з того думає сам міністр Квіташвілі. Смотрите, просто какая ситуация. У вас на сайте есть... Ну, подождите, ну, дайте я задам вопрос. Есть информация на сайте, да, что этот институт переехал в Константиновку. Он, как бы, может быть, и переехал, но директор остался в ДНР сейчас. То есть вот он получает, видимо, деньги, вот да, то, что вот написано вашим первым заместителем. Мы когда приехали... Смотрите, Валентина Волосина 11 декабря была здесь, в МОЗе. Она там давала какие-то отчеты. Нет, такого не было. Я ее как, не видел. Она приезжала. Мы делали личную замену. Дивно, 11 грудня чиновниці у супроводі СБУ вивели із приміщення міністерства. І міністр про це ні сном, ні духом. Питання зайві, тож просимо міністра розібратися із своїми заступниками та псевдонауковим закладом у Костянтинівці. Проте це, нагадую, розмову глухого із сліпим. А коли я буду цю звітку закривати, ви прийдете ко мені і скажете, а ви що робите? Це ж саме лучше, не ви лично, ну... Ваши коллеги из других каналов. Нельзя трогать, это флагман нашей науки. Вы хотя бы на сайте справки. Медико-экологические проблемы, это нужно, это флагман украинской науки. Чего вы закрываете? Вы сейчас смеетесь, да? Я абсолютно не смеюсь, я абсолютно серьезно говорю. Таких институтов, к сожалению, под МОЗом десятки. Ну, смотрите, директор выступает на каких-то конференциях, которые под эгидой МЗДНР. Слушай, я не знаю, если она такие вещи делает, еще плюс приезжает в Киев, то надо ее просто так вот не мне, а как будто арестовывать элементарно. Ну, вы же просто как самый главный человек вот в этом. Я арестовываю. Я понимаю, но вы должны как-то подать, наверное, видимо, там на ее увольнение. Я не слежу. Конечно, подать именно на увольнение и на вообще прикрытие этого контора. Я не знаю, что он чем он занимается, кстати. Разберитесь, пожалуйста. Сподіваюсь, після нашої розмови міністр таки зробить правильні висновки. Адже якщо він озвучує такі перли, ймовірно, що ці думки хтось вкладає у міністерську голову. Тож сподіваюсь на ваш здоровий глузд, пане Квіташвілі, і належну реакцію на подані ілюстратором факти. Але найгірше, якщо те, що ми почули, і справді офіційна позиція МОЗу. І таких інститутів, як цей, під МОЗом десятки. То от вам і наочний приклад того, як потроху, копійка до копійки, хтось набиває собі кишені. У той час, коли бракує коштів на ліки, люди гинуть, а тисячі державних гривень йдуть фактично на неіснуючий заклад. До цієї теми ми ще повернемось. Мертві посеред живих. Коли ми на Сугорому гірі стояли, а нам офіціали кажуть, як ми в списку АТО, а нас там навіть близько не було. Некомпетентність та корумпованість. Покричу до свого комбата. Бачив, каже, як хлопці згоріли. А він навіть виводи ніякі не зробив. Про це не розкажуть у новинах. Сепаратістів, видно, самий головний. Каже, шкода вас, ви прості, хлопці, вас здають, каже, за рублі. Жахливі реалії, прихованої не до війни. Він нам телебез одним кулеметом заїхав до терміналу і залишився там з хлопцями. На що комбат відповів, що він його знищить. Сьогоднішній день Володимир Маюк вважається безвісти пропавшим. Люстратор 7.62. Спецвипуск на 2+2. Одіозний регіонал Максим Луцький. Екс-народний депутат, скандальний проректор Національного авіаційного університету, кум табачника. Можливо, замовник спектаклю, підставного замаху на своє життя. Чоловік вийшов і закрив в кабінеті Максима Луцького. Я ще раз вам говорю,
Ви є служба охорони? Так точно. Так відкрийте двері. Ми вже з вами спілкувалися. Вашого проректора закрили в кабінеті. Я ще раз кажу, молодий чоловіче. Так я вам повторюю ще раз. Мені не треба повторювати. А чого ви на мене кричите? На завершення ще одна перемога нашої команди. Перемога Володимира Тимофійчука. Увага на екран. Я неодноразово розповідав вам про цю резонансну справу і тільки зараз отримав можливість поспілкуватися з героєм своїх матеріалів наживо, без ґрат. Приготуйтеся із перших вуст почути правду про українське правосуддя. 7 років у СІЗО без вироку і конкретних доказів вини. Як воно? Стати на шляху корупції і водночас опинитися серед несправедливості. Доброго дня. Добрий день. Юрій Григорович, ми раді вас вітати. І будь ласка, заходьте. Спасибі. Юрій Симоненко – колишній проректор Національного авіаційного університету. Його історія не просто вражає, а ледь вкладається в голові. Коли я йшов 1 квітня 2009 року на роботу, я не думав, що я йду майже назавжди. 7 років було як невідомість. Не зрозуміло, чому тримають. Ні засуджують, ні судів не проводять. А сім'я страждає із-за цього. Все відбулося в одну мить. Доблесне слідство режиму Януковича звинуватило Юрія Симоненка і ще 3 людей у замаху на вбивство Максима Луцького. Також проректора НАУ, колишнього регіонала та кума опального екс-міністра освіти Дмитра Табачника. За словами Симоненка, причиною такої справи стало його небажання коритися корумпованим планам колеги. Він все одно намагався у будь-який незаконний спосіб відірвати шмат. І ви стали на цьому шляху? Я був на тому шляху, тому що я по-іншому не міг. Від самого початку всі говорили про фабрикування матеріалів у цій справі. Я з Симоненком познайомився вже, коли почали виїжджати на слідчі дії і на суд. До этого я не слышал. При задержании, при даче показаний в міліцію, на мене дуже хорошо повлияли сотрудники Солом'янського РУВД. А что они делали? Убили. А зачем? Для того, щоб я дав такі показання, які їм нужні. Але, схоже, це цікаво лише люстратору, а не слідчим та суддям. Я дослідив усі матеріали резонансної справи і за допомогою незалежних експертів з'ясував. Ми можемо тільки гіпотетично сказати, що, ймовірно, постріли могли бути зроблені із середини салону. Замах на Луцького є нічим іншим, як лише цинічним інсценуванням події. Я знайшов суддю, одну із перших у цій справі, і її відвертість мене також шокувала. Там на досудовому послідстві було дуже багато помилок, дуже багато несостиковок. Як, наприклад, так звані кілер та потерпілий, виявляється, заздалегідь були знайомі, про що свідчать матеріали, які зараз у суді. Ну як вам таке? Однак слідчі та судді проігнорували цей факт і на довгих 7 років відправили людину за грати. І хто мене туди запроторив, вони розраховували, що я там зламаюсь, я там загину. І це один був із стимулів боротися, не дочекаються. У мене є сім'я, у мене є діти, у мене є внуки. Мені треба боротися. Понад 2,5 тисячі діб у Лук'янівці Юрій Симоненко намагається забути. Скажу так, я б не побажав би навіть ворогу там бути. СІЗО як інструмент системи, що ламає людські долі. Щоб опинитися по той бік клітки, зовсім не обов'язково бути винним. Достатньо мати почуття власної гідності. Я змінив дуже багато там камер. І це не залежало від мене. Це був спосіб тиснути на психіку людини, зробити йому невиносимі умови перебування. На це розраховував замовник Луцький. У нього була можливість, він був з найближчого оточення Януковича. Серед тих людей, які долучалися і до того, щоб попливати на суд, Кузьмін Ренат Равілович, бувший заступник генерального прокурора. До речі, за його вказівкою, за його, або ж його людей, коли я в апеляційному суді давав свідчення і назвав його прізвище, мені дали на СІЗО за це 10 діб карцеру за показання в суді. Такий демократичний. За прізвище Кузьміна? За прізвище Кузьміна.
Відповіді на ці питання намагався отримати і я ось у цьому будинку правосуддя. Голосіївський районний суд столиці. Саме тут вершили долю Юрія. Я по відношенню до себе це сприймаю як катування. Катування судом. Суд не вживає заходів до порушників процесуального законодавства. Для вас, якщо судді, ця практика нормальна? Ні, я розумію те, що справа затягується, суд приймає міри, суд призначає справу до розгляду, як ви бачите, 45 разів. І коли програма «Люстратор» проявила інтерес до цієї проблеми і висвітлила її для широкої аудиторії, незатишно стало, перш за все, так званому потерпілому. Я особисто намагався зустрітися із так званим потерпілим Максимом Луцьким, щоб розставити усі крапки над «і». Але він, очевидно, злякався моїх конкретних запитань. Пане Максиме, відкрийте, будь ласка, двері. Відійдіть від дверей, будь ласка. Не чіпайте мене, будь ласка. Відійдіть від дверей. Ви що, ви мене будете зараз бити чи як? Я вас бити не збираюся. Ну, так і чого ж мене штовхаєте? Вийдіть, не чіпайте його, будь ласка. Вийдіть, будь ласка, дайте. Ми не вийдемо. Ви мені ногу зажимаєте, я вам кажу. Мені боляче. Що ви робите? Подивіться, і знову прижму. Він почав скаржитися, шукати вплив на те, щоб інформація правдива з залу суду не доносилася до людей. І уявіть, справу, яка цілих 6 років була відкритою, за одним помахом молотка починають слухати за зачиненими дверима. А знаєте, що стало причиною? Крім того, звертаю увагу суду на присутність в залі суду представників засобів масової інформації, зокрема представників телеканалу 2+2, ведучого телепрограми «Люстратор 7.62», Тимофій Чика, Володимира Павловича. Покиньте залу судового засідання. Я не думав, що до волі знову треба буде звикати, так? Але це відбувається дуже швидко, і, як пояснила моя захисник, найкраща терапія – це ваша сім'я, ваші діти, ваші внуки. Для цього онука дідусь був у відрядженні. Правду дитині не розповідали. На горшку ходив по горам. З дідушкою? По снігу. Так, обкидав дідушку сніжками. Однак боротьба родини Симоненків триває. Той, хто це зробив, він зробив великий гріх перед Богом. Ну що, в дорогу, так? Він розглядає триповерхову будівлю ніби вперше, а потім тихо мене запитує. Це той самий Голосіївський суд? Я, чесно, не знаю, що і відповісти на це питання. Адже Юрій і сам півгодини тому мені багато чого розповідав про цей храм правосуддя. З парадного входу, да, як нове місце, тому що так же його завжди сприймав з того чорного ходу, з грязного. А які відчуття? Ну, немає якогось такого, щось переступати поріг. Я впевнений в своїй правоті. Мені треба йти в бій, мені треба доводити до кінця вже свою лінію захисту, я в цьому переконаний. Тому мені навіть треба рватися сюди, щоб завершити всю справу. Боротьба продовжується. Справедливість є. На цьому поки що все. На екрані адреса сторінки у Фейсбуці та електронна скринька люстратор762ukr.net. Пишіть та спілкуйтеся із нами напряму. Ми зустрінемося наступного тижня о цій же порі. Справедливість є. Ми маємо боротися.